за мить розпочнеться поєдинок Білий Барс Маріуполь в рамках Української хокейної ліги. Їхав, ну і один дотик зіграв, щоправда. Погородник на місці. Тут кидок з синьої лінії, є взяття воріт. Все ж Янішевський відзначається. Все ж Янішевський закидає, друзі. Дивимося ще раз. Там бачимо, що штовханина була серйозна. Потрібно швиденько назад повертатися, бо тут Щербатов. Ні, взяття воріт немає. Лєзер Щербатов змусив нервуватися щойно вболівальників білоцерківської команди. Мільохін скидає на синій лінії на Лендаренка. Знову Мільохін стріляє. Добивання Щербатова, є взяття воріт, це 2-0. Лєзер Щербатов. З цієї ж точки, де Олексій Янішевський перед цим закидав, тож він відзначається, і Лєзер Щербатов. 4 з чимось хвилини лише позаду. Вийшла скидка у Мільохіна на Щербатова. Той кидає і закидає! Робить дубль Лєзер Щербатов. 3-0. Доволі красива комбінація вийшла. І бачимо на другій хвилині. Маріуполь не збавляє обертів, і ось до чого це призводить. До рахунку 4-0 Роман Благий класно розташувався. Партнери роблять йому скидку, і він, не обробляючи шайб гравця Маріуполя. Ну і це шанс. Це не перша більшість для Білого Барсу. Це їхня друга більшість. Під час попередньої їм вдалося створити гострі епізоди, а зараз вдалося завершити свою атаку. І це 1-4. Скорочують відставання підопічні Костянтина Буценка. Швиденько доволі реалізовують свою більшість. Гру 5-4. Це доведеться втрачати сили знову на захист. Тоді, коли можна було в перспективі атаку провести непогано. Калєніка вас закидає? Так, Марк відзначається. Потрібно констатувати факт. У падінні тут відзначається Марк. Ну, бачимо, рахунок непристойним стає. Ще 6 хвилин грати у другому періоді. Тим не менш, ситуація доволі небезпечною залишається у зоні Барсів. Лише зараз вони змогли якось на хвильку передихнути, але одразу ж тут знову пропущений гол від Олексія Янішевського, який просто у порожній кут заглив шайбу. Ну і рахунок серйозний у нашому матчі. Дивимося ще раз. Чердак на Декала. Декала вздовж синьої лінії. Гармата. І є взяття воріт. Шайба у воротах. Розряджають ситуацію гості. Не дали змогу супернику скоротити своє відставання, закинути ще одну шайбу. Тут же відповідь саме Маріуполя. Янішевський хет-трик. Так, Янішевський хет-трик. Знову закидається вже в третьому поєдинку. Замкнув передачу. Себе показуватимуть команди, а саме Руан і Рунгстед. Дуже ситуація така непроста у групі. Там Клагенфурт має 10 очок у 4 матчах. Тут, до речі, 10-1. Маріуполь повторює досягнення Кременчука. Наша група, група українського
української команди Донецького Донбасу. На 10 очок має Клагенфурт. Кудрін. Штовханина під бортом. Мається шайбу хлопці поділити. Працюють у захисті добре маріупольці, але передача погана. Лендаренко. Не вдається йому винести ігровий знаряд з власної зони. Кидок, і є взяття воріт. Білий бар закидає. Мазур. Дана Щербатова, і той також оформлює хет-трик.